Шановні земляки, буславчани, дозвольте від щирого серця привітати вас з наступаючим великим святом Воскресіння Господнім. Хочу всім нам побажати мирного неба, Божої благодаті, тепла, радості в кожну домівку. Хай Бог нас оберігає, нам допомагає. Хочу до всіх, користуючись нагодою, звернутися і порекомендувати в такі дні, які сьогодні в країні, і коронавірус. Всі розуміють, що це невидимий такий ворог, який сьогодні ми його не бачимо, але він кругом нас ходить. Хотів би до вас звернутися, щоб ми всі з вами дотрималися вимог ВОЗа і не збиралися великими компаніями. Я розумію, що треба відзначити свято, посидіти, спомнити рідних, близьких, але треба все одно дотриматись тих рекомендацій, які сьогодні є. Хочу подякувати нашим лікарям і сестрам, які сьогодні на передовій. То були наші воїни сьогодні, наші воїни на передовій, на сході, і наші лікарі сьогодні на передовій. На жаль, у нас в Україні, в центрі України, на території України, бо сьогодні невидимий ворог потихеньку підбирається до кожного з нас. Хочу побажати їм, в першу чергу, здоров'я, а також бути безпечними до себе, в першу чергу, і до пацієнтів, які до них приходять. Міськрада, в свою чергу, робить все по можливості, що може. Можливо, ми не все робимо, але сьогодні ми звертаємося до підприємців, до людей, які небайдужі і допомагають нашій лікарні. Сьогодні так само хочу подякувати тим, хто цей кар'єр Буславський, Буславська сільгосптехніка, Даніленко Анатолію Степановичу. Хочу подякувати і всім іншим, хто допомагає. Це наш інвестор сонячної батареї, які неодноразово допомагали і допомагають, і ще будуть допомагати згідно договору. І всім іншим людям, які небайдужі. Ті, хто самі вдома шиють і маски, допомагають уберегтися, захистити себе та своїх рідних, близьких від цієї небезпечної хвороби. Хочу всім побажати здоров'я, здоров'я, здоров'я. Тобто дотримуйтесь умов, все в наших руках. Давайте дотримуватися тих рекомендацій, які є сьогодні від Міністерства охорони здоров'я, від наших лікарів. Я думаю, що все в нас буде добре. Хочу звернутися до жителів міста Буслава ще раз, щоб лишній раз не виходили, вони не йшли в храми святити свої Пасхи. Їх можна посвятити і буде вдома, так, і по телевізору, і будуть святити по радіо, там ще будуть святити, для того, щоб не підвергати своїх рідних близьких, заразитися хворобою і принести їх в домівку. Шановні жителі, ще раз хочу до вас звернутися з тим, щоб ми з вами дотримались тих умов, які сьогодні з нас треба Міністерство охорони здоров'я. Що ми по можливості нікуди не виходили. Я думаю, що якщо ми будемо самі бережемо себе і один одного, то ми зможемо швидше пройти цей карантин і приступити до нормального життя. Держава буде працювати. І на слідчий рік це велике таке свято. Ми будемо зустрічати з вами разом всі у наших храмах.